Вітаю вас. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Депутати 7 із 8 фракцій облради звернулися до президента з вимогою не запроваджувати ринок землі в Україні. Підлітки, які випали з рейсового автобуса Тернопіль-Мусорівці, лікуються у хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Хлопці розповіли, що сталося. 400 дітей з інвалідністю взяли участь в обласному фестивалі творчості «Повір у себе». Львівський гончар Сергій Івашків представив у Тернополі виставку керамічного посуду. Депутати Тернопільської обласної ради звернулися до президента України та Верховної Ради з вимогою не запроваджувати ринок землі в Україні та провести референдум. За це звернення проголосували 33 депутати із 40. Не голосували представники фракції «Самопоміч». Як обговорювали питання та чому не всі депутати голосували за, розповість Богдана Сарабун. Питання про звернення щодо ринку землі депутати розглядають першим. Перед голосуванням його обговорюють. Представник фракції «Самопоміч» Любомир Крупа це звернення не підтримав. «Самопоміч» агітує за цивілізований ринок землі. В цьому зверненні ми цього не побачили. І в такій редакції за це звернення ми голосувати не будемо. Свою позицію висловили депутати й інших фракцій обласної ради. «Ми просимо колег пояснити свою позицію в частині тексту, який зараз пропонується. Ми мусимо і зобов'язані голосувати це звернення, тому що цього зараз вимагають наші і ваші, в тому числі, виборці. Не робіть з себе посміховиська. Ми за такий якийсь, ми за такий якийсь. Ми маємо бути єдині в одному. Українець має бути господарем на своїй землі. І більше ніхто. Якщо ми говоримо за прозорий ринок, скажіть, що до цієї пори ми не бачимо того закону виписаного, як він має відбуватися. Всі кажуть, що там десь в інтернеті то написано, то написано, то написано. Як винесуть голосувати, то там буде таке написано, що нам навіть глибоко і не снило. Під час обговорення звернення представник фракції «Самопоміч» Любомир Крупа заявив про порушення від фракції «Свобода». Прошу відреагувати, що серед депутатів сидять чужі люди. Якщо ви перевірите документи, це не є депутати обласної ради. І тому я закликаю вас, правоохоронці, вас, СБУ, вжити відповідні заходи, Служби безпеки України нехай, якщо так буде краще, відповідних заходів, щоб депутатам не перешкоджали депутатські діяльності. Я оголошую про правопорушення. Мені піти зараз туди, та? Чи як це має бути? Як має відбуватися? Сходіть, сходіть. Куди? Я схожу, Віктор Вікторович. Сходьте, ну я що? Добре. Прошу, наступне. Обговорюйте, що ми їм давно поставили. Сьогодні органи не реагують. Дякую за увагу. Я звернуся до правоохоронних органів про те, що тут є порушення. Я бачу, наші колеги депутати підтягуються. Тому ми голосуємо і рішення буде прийнято. Для вас, Любомир Левкович, особисто, я хотів би сказати, що саме ви зараз, ви позорите значок депутата Тернопільської обласної ради. Саме тому, згідно регламенту, у мене є пропозиція проголосувати за мораторій на виступ Любомира Левковича Крупи до кінця каденції. Після обговорення депутати проголосували за звернення. За 33 рішення прийнято. Дякую, колеги. Після голосування Любомир Крупа розповів, чому представники фракції не проголосували за звернення та пояснив свою заяву щодо порушення від «Свободи». Це і моя особиста позиція, і позиція фракції «Самопоміч» в Тернопільській обласній раді, і взагалі фракції «Самопоміч», що ринок землі має бути. Що стосується сьогоднішнього звернення, воно абсолютно не є конструктивне. Це звернення просто все заборонити, продовжити мораторій до 2025 року. Ми розуміємо, що референдум має бути, але має бути компетентний, підготовлений
протоколений референдум, тому що люди живуть міфами, розуміють, їм завжди кажуть те, що мають 200 тисяч купити тільки в одні руки гектарів, але ми консультувалися і нас запевняли, що саме ці норми, ці застереження будуть зняті по 200 тисяч, тобто він буде адаптований, що тільки українці купляють. Неправильно, коли посторонні люди сидять за робочим місцем депутата. Більше того, якщо депутата немає, то немає права голова фракції, так як було в «Свободі», голосувати за інших депутатів. Це є відео, є підтверджено. І я ж кажу, якщо це питання навіть для «Свободи», чи «Батьківщини», чи, ну, де б не хочу когось окремо там виокремлювати, але настільки важливе, то чому ви не привезли 100% своїх депутатів, щоб вони сіли тут, висловили свою позицію і сказали, так, ми за заборону, за це звернення. Представник фракції «Свобода» Олег Сиротюк заяву Любомира Крупи прокоментував так. В нас фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тернопільській обласній раді має 12 депутатів. Ми завжди голосували, голосуємо і будемо голосувати всіх один за відповідні проекти рішень. Ми вважаємо, що і вся позиція, яка сьогодні була висловлена голосуванням, вона буде підкріплена особистими підписами. Всі депутати підпишуться за те, що було проголосовано, що не відповідає їхнім поглядам, загальній позиції. І обласна рада завжди була патріотичною, такою буде, не дивлячись на окремих діячів, які і, зокрема, вважаю, що в Україні війна почалася через популізм. Якщо у нас тут є п'ята колона і друзі Путіна і Кремля, це тимчасово. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, завтра депутати поїдуть до Києва, щоб провести під будівлею парламенту виїзну сесію щодо питання про ринок землі. Загалом на сьогоднішній сесії депутати обласної ради розглянули близько 20 питань. Інші перенесли на наступну сесію. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, законопроєкт про обіг землі зареєстрували в парламенті 25 вересня. Подав його до Верховної Ради Кабінет міністрів України. Цей документ передбачає, що ринок землі в Україні має запрацювати з 1 жовтня 2020 року. Депутати Тернопільської облради вже двічі зверталися до президента та парламенту не дозволити продаж землі в Україні. 13 листопада Верховна Рада України погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. Про це розповів голова аграрного комітету Верховної Ради Микола Сольський. Того ж дня біля Верховної Ради протестували аграрії. Цього тижня депутати мали розглядати документ у другому читанні. Акція протесту проти ринку землі відбувалася під Верховною Радою і сьогодні. Зазначу, 55% жителів Тернопільщини проти продажу землі. Це результати соціологічного дослідження, яке в липні цього року провела Соціологічна асоціація України, повідомив член цієї асоціації Андрій Гірняк. За його словами, опитали 2000 жителів області. Похибка дослідження – 1,7%. Стан 16-річного Богдана і 13-річного Максима, які випали з рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці», стабілізувався. Про це повідомив нейрохірург обласної дитячої лікарні Роман Сагайдак. Зазначу, подія сталася 13 грудня поблизу села Тарасівка з Барівського району. Яких травм зазнали хлопці і за яких обставин вони випали з рейсового автобуса, розповість Любов Гадомська. Це хірургічне відділення обласної дитячої лікарні у Тернополі. Тут двоюрідні брати Максим Борсук та Богдан Марценюк проходять курс лікування та реабілітації. Максим розповідає, того дня їхали до друзів у Мусорівці з Барашського району на свято Андрія. Їхав автобусом в Тернопіль з Бараш Мусорівці, село Мусорівці. Десь так годинка шоста він приїхав, ми сіли з друзями і їдемо. Попросив друга, щоб він роздав інтернет, бо треба було відписати. В автобусі взагалі ні одного місця не було. Було тільки одне, і то сіла там одна знайома моя. Ми стали коло дверей з Богданом і стояли так, аж до майже до Тарасівки. Як казали мені друзі, він тільки заїжджав на поворот, і ми випали. Ми взагалі до них не спиралися, ми щось були отаково від дверей. Прийшли до тями аж в лікарні. Я пам'ятаю так само, як ми їхали в автобусі. Автобус був повний, автобус людей. Ми зайшли в самий зал, стали біля дверей, десь отако от було. Зійшли в танки і більше не пам'ятаю, що далі було, як ми випали. Щодня хлопців у лікарні навідує Максимова мама Валентина Борсук. Жінка розповідає про те, що сталося з хлопцями, їй повідомив телефоном незнайомий чоловік. Поступив мені дзвінок, запитали, чи я маю сина Максима, бо мій Максим в лікарні в приймальному відділенні. З Бараської центральної лікарні зробили їм рентген. На знімках сказали, що нічого поганого немає. Поклали в нас травматологічне відділення.
покололи, капали, і ранком був консиліум, прийшли лікарі, оглянули дітей і сказали, що потрібно робити в Тернополі знімок голови. Максима поклали в реанімацію з травмою голови, а Богдана поклали в хірургічне відділення. Про те, з якими травмами хлопці поступили до обласної дитячої лікарні і який їх стан сьогодні, розповів дитячий нейрохірург Роман Сагайдак. Вони поступили в важкому, ну, середній стан після такої травми, комбінована травма, ну, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, є переломи як одного і другого хлопчика. Ну, даний час нестабільні. Згідно протоколів проводиться курс лікування приблизно 10-14 днів. Автобус, з якого випали хлопці, належить Збаразькому автотранспортному підприємству. І сьогодні він знаходиться на арешт-майданчику. Про це повідомив начальник обласного управління Укртрансбезпеки Ігор Табака. Сказати точні причини, що стало, привело до такого факту, поки що неможливо, тому що ведуться слідчі дії, будуть призначені і вже призначені ряд експертиз. Автобус поміщений на штрафний майданчик, де будуть перевіряти його технічний стан і безпосередньо стан тих дверей, який був замок. Водій автобуса повинен слідкувати про те, щоб люди не знаходилися біля дверей, тобто щоб люди випадково не відкрили ці двері під час руху. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. До керівника Збаразького автотранспортного підприємства, де працює водій автобуса, з якого випали хлопці, ми не додзвонилися. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, цей факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини першої статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу, що спричинило тілесні ушкодження. За це передбачений штраф, виправні роботи або ув'язнення до 6 місяців. За словами начальника управління Укртрансбезпеки Ігоря Табака, цього року це другий випадок, коли з автобуса випали люди. Перший стався 18 жовтня. З автобуса Кам'янець-Подільський, Тернопіль, випала 15-річна дівчина, яка їхала з Тернополя додому у Підволочиський район. Вона загинула. Продовження теми дивіться завтра у випусках новин. Наші кореспонденти поспілкуються із водієм автобуса та керівництвом підприємства, на якому він працює. У Тернопільському драмтеатрі відбулась церемонія нагородження доброволець Тернопільщини. 10 орденів, лицарський хрест добровольця отримали бійці-добровольці, які воювали в російсько-українській війні. Двох осіб нагородили посмертно. Також під час церемонії вперше в Україні вручили нагрудні знаки пошани учасник бойових дій. Ними нагородили 10 військових, ветеранів, волонтерів і капеланів. Двох із них посмертно. Про це розповіла співорганізаторка заходу, голова громадського об'єднання учасників АТО Галичини Ружена. На Волянська. У 15-му році в травні місяці добровольцем пішов в старичий навчальний центр 40 днів і після того був направлений 92-го окремо казовну бригаду. Це Башкирівка біля Чугуєва, Харківщина. От. Звідси станиця Луганська, Щастя. Стояли ми з 128-ю гірсько-піхотною бригадою, в них не було своїх танків, ми як бронегрупа, третя танкова рота, з ними. Ну, практично через річку Сіверський Донець ворог, а ми на правому березі. От. Ну, практично 10 місяців без ротації станиця Луганська Щастя. Ми розуміємо, що хтось вже призабув, що йдуть бойові дії на сході України. Хтось вже призабуває, що наша країна у стані війни. І, на превеликий жаль, мало хто вже дякує нашим військовим, нашим захисникам, нашим добровольцям, сім'ям загиблим за ту жертовність, яку вони принесли в ім'я нашої України. І саме тому церемонію нагородження доброволець Тернопільщини я вирішила організувати і проводити на постійній основі для того, щоб ми пам'ятали цю жертовність, пам'ятали цей внесок, який роблять наші герої, наші захисники, наші волонтери, наші капелани в ім'я нашої держави, нас з вами. Це друга церемонія нагородження доброволець Тернопільщини цього року. Першу провели 14 жовтня, тоді відзнаки отримали 17 добровольців. Ще трьом такі нагороди присвоїли посмертно, каже Ружена Волянська. Близько 400 дітей з інвалідністю взяли участь в обласному фестивалі творчості «Повір у себе». Захід відбувався у Тернопільському національному технічному університеті. Учасники виконували пісні, представили вироби ручної роботи, долучилися до майстер-класів. Дивіться, як це було.
Каріна і Маріна Савчуки приїхали із Лановець. Дівчата на майстер-класі виготовляють новорічні прикраси. Я роблю сніжинку, я роблю для мами, щоб принести її сніжинку і повісити на ялинку. А це виставка робіт учасників фестивалю. Тут близько сотні виробів. Мар'яна Мельничук із Теребовлянської спеціалізованої школи-інтернату розповідає, що виготовила. Я найбільше працювати руками люблю. Я для цієї події старалася виготовити кицю. Ну, я її скоріше почала робити, але закінчити хотілося швидше. Це картон. Намальована на картоні і вирізана вона. І кава на клей. 12 учасників ансамблю Тернопільського обласного реабілітаційного центру виступають першими. Вони співають пісню «Бо щастя – це». Перед виступом ми поспілкувались із учасниками ансамблю. Олександр Шипель із Конотопа Сумської області. Я перший раз співаю і дуже хвилююся. Я захоплююсь, я люблю складати всякі історії. Дмитро Гордій з Тернополя розповідає, для кого співатиме. Я буду співати для всіх, хто зараз може сумний, чи кому щось не вдається, для мами, для бабці. Щастя – це коли все легко, коли хочеться полетіти і просто ні про що не думати. На фестивалі творчості «Повір у себе» працює 6 волонтерів. Це студенти, розповідає Михайло Левчук. Всі ми з педагогічного університету, спеціальність психологія і соціальна робота. Я мав зустріти гостей і розказати, деяка локація, можливо, якісь необхідні місця, такі, наприклад, як туалет, гардероб, і провести відповідно до локацій. Цей захід у Тернополі проводять 25-й рік, повідомила начальниця відділу обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Шимчук. Почали проводити фестиваль «Повір у себе» для дітей особливих, для дітей з особливими талантами з 1994 року. Спочатку відбуваються районні відбіркові тури, потім обласний вже підсумковий тур фестивалю «Повір у себе». За ці роки, напевно, понад 20 тисяч дітей вже брали участь у фестивалі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Організатори фестивалю – обласна державна адміністрація, обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів, обласний центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, розповіла Світлана Шимчук. На Тернопільщині проживає близько 4 тисяч дітей з інвалідністю, повідомив начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. Понад 80 предметів керамічного чорнодимленого посуду представили на виставці у Тернополі. Автор робіт – Сергій Івашків, Червонограду Львівської області. Виставка називається «Різдвяна зірка. Традиції і сучасність». На ній побувала Анжела Шова. Це одна з локацій виставки. Тут представлено глиняний посуд чорнодимленої кераміки. Автор виставки Сергій Івашків хотів показати, як з його допомогою можна засервірувати сучасний різдвяний стіл. На різдвяному столі, як правило, завжди повинна бути, перш за все, макітра. Макітру ми кладемо ще в кутю. Далі, узвар, звичайно, для макітри. 12 страв повинно. І тут, звичайно, для риби, для оселеця. Для пампушків, для мачанки є. Це всі елементи посуду, які потрібні для різдвяного столу. В експозиції – глечики, банячки, пляшки, куманці, горнятка, макітри, баранці. За словами Сергія Івашківа, на виготовлення одного такого керамічного виробу йде близько тижня. Він демонструє один з них – куманець. Куманець від слова кум, кум-кумові, знаєте. Він був дуже зручний і практичний в плані того, на свята, коли подавали напої, його брали отак, їх декілька, можна було накласти на руки і порозносити по столах. Так само вже позбирати пусті куманці і знову ж йти наповнювати їх. Гончарством Сергій Івашків займається понад 20 років. Ділиться технологією виготовлення чорнодимленого керамічного посуду. Глина має великий вміст заліза. За рахунок цього вона добре випалюється і добре чорниться.
під час випалу, от коли вона випалюється дровами в горні, під час випалу вона насичується вуглецем. Тобто нагрівається кераміка до 960 градусів, пізніше в пічку закидуються дрова і засипаються герметично землею. Без доступу повітря ця кераміка стає чорною. Співорганізаторка заходу Уляна Джегренюк каже, цією виставкою ми хотіли показати зірку різдвяного столу Макітру, а також саме різдвяний стіл, як гарно сервірувати, як подавати страви в традиційному посуді, як використовувати наші традиції в сучасному просторі, в інтер'єрі сучасного Різдва. Під час виставки Сергій Івашків провів майстер-клас з виготовлення 10-літрової макітри. Зараз, на даний момент, мені потрібно цей шматок глини приліпити до кола. Як це робиться? Це зараз трошки може хляпнути. Оп. Отак. Трохи треба долучати силу. За його роботою спостерігає 9-річна Марія Конопліцька з Тернополя. Це складно. Треба верх піднімати, потім вниз. 10-літрову макітру Сергій Івашків виготовив за 10 хвилин. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За професією Сергій Івашків – шахтар. Гончарством займається понад 20 років. Він – учасник всеукраїнського фестивалю «Не святі горшки ліплять», повідомила співорганізаторка заходу Уляна Джогринюк. Виставка діятиме в Тернопільському краєзнавчому музеї протягом 2 тижнів. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Дякую, що залишалися з нами. А більше матеріалів переглядайте на нашій Facebook-сторінці і сайті. На все добре!